Вітаю в прямому ефірі «Тема дня». Я Федір Бондар. Сьогодні поговоримо про свіже видання нашої миколаївської авторки, краєзнавця, історика, директора Державного музею Миколаївської області Лариси Левченко. Вітаю вас. Лариса Леонідівна сьогодні гостя нашої студії. Ну, а видання називається «Чорноморський центральний військово-морський архів 1794-1934 роки». Тобто ця монографія присвячена саме цьому архіву, його створенню і його непростій долі вже у 20 столітті. Ну, давайте почнемо з самого початку. Що таке от абсолютно нове у цій книжці, чого раніше не знали глядачі, наші взагалі миколаївці, думаю, можливо, і ви чогось не знали? Я думаю, що одиниці, просто одиниці людей пам'ятали про те, що цей архів взагалі існував. Я думаю, навіть не про архів вони знали, а вони могли знати про те, що документи про історію Чорноморського флоту зберігаються в Центральному державному архіві військово-морського флоту в Ленінграді, зараз Санкт-Петербург. І знали про те, що їх вивезли з Миколаєва саме. От. А про існування архіву, я думаю, мало хто взагалі міг знати в 1994 році, коли Україна виборола свою незалежність. Одна київська авторка Людмила Лозенко писала про вивезення документів з території України, про вивезення військових архівів, і вона згадала про цей архів. Але я думаю, що дуже обмежене коло людей знало про те, що він був у Миколаєві, його історія. Я її збирала крупиночками, щоб реконструювати всю цю історію його функціонування від заснування в 1794 році в складі Чорноморського департаменту. І особливо ті сумні події, які передували його вивезенню, це з 1925 року по 1934, за які Україна боролася, українські архівісти боролися, щоб ці документи лишилися тут, в Україні. Хоча сам архів існував з 1794 року, так, але документи в ньому були з перших років 18 століття, якщо я зрозумів. Так, там певним таким дивним чином зберігалися навіть укази Петра І за 1716 рік. І взагалі сам найбільший комплекс документів десь з 60-х років 18 століття починається основний комплекс документів. Там були документи про будування флоту на Дніпрі, про Дунайську флотилію, про будування флоту на Азові, так званий Таганрозький архів чи фонд архівний, назвемо його. І вже про створення Миколаєва, будування верфі тут в Миколаєві, спорудження всіх наших кораблів. Справа в тому, що цей архів, як бачите за назвою, це була спеціалізована установа, яка збирала і зберігала документи всіх управлінських структур Чорноморського флоту, всіх навчальних закладів, медичних закладів, всіх команд кораблів, які тільки існували в Чорноморському флоті, і всього особового складу Чорноморського флоту від адмірала до рядового. Це величезний комплекс документів. На той момент подібного до Миколаєва міста, настільки флотського і військово-морського саме флоту, присвяченого в принципі військово-морському флоту, не було? В Російській імперії такі архіви існували в самому Санкт-Петербурзі, це архів морського міністерства, і в Кронштадті. Але Кронштадтський архів виник трошечки пізніше, ніж цей. Згодом був заснований архів Тихоокеанського флоту у Владивосток. От. І ну, треба сказати, що цей архів, який був у Миколаєві, він був на краще обладнаний, ніж інші архіви, за всіма вимогами, які існували до зберігання документів на ті часи. Мені вдалося віднайти правила роботи цього архіву за 1831 рік.
правила роботи за 80-ті роки вже 19 століття, повний штат цього архіву і всіх керівників і працівників навіть архіву, починаючи, правда, працівників з 1800 і керівників з 1806 року. Я їздила до Херсона, думала, що там мені вдасться знайти самий початок, але, на жаль, в Херсоні не збереглися документи за кінець 18 століття. От, а так, можна сказати, що імена керівників архіву, його працівників, які всі жили в Миколаєві, сім'ї їхні тут в Миколаєві жили, всі вони відновлені і названі на сьогодні. А також названі імена тих, хто фактично віддав своє життя, тому що ці люди були потім репресовані, вони загинули, хтось був із них розстріляний, такий як Сімко Козачук, він був розстріляний, хтось помер в таборі, от, і ці імена також, саме їм, цим людям присвячена ця книга. Ну, до цього, ну, напевно, логічного епізоду ми повернемося, тобто, ну, поступово дійдемо. Все ж таки, щодо архіву як такого, ви перелічили, наскільки там серйозний масив інформації був, наскільки він був об'ємний і як швидко зростав, чи є якийсь етап? Ви знаєте, він був дуже об'ємний, і якщо ми порівняємо склад, обсяг документів, які зберігаються зараз в нашому архіві, і на часи, коли губернатором і головним командиром Чорноморського флоту і портів і губернатором Миколаєва був Микола Андрійович Черкас, то там було 700 тисяч справ. А у нас зараз на зберіганні знаходиться 1 мільйон 200 тисяч справ. Але за часів Аркаса була проведена експертиза цінності документів. Це звичайна така процедура, коли відбираються на зберігання найбільш цінні документи. Наприклад, деякі там фінансові документи, вони не мають цінності, крім звітів фінансових або окремих якихось справ. Можливо, на той момент вважалося, що... На той момент вважалося, що то не є такі цінні документи. Сьогодні вони, мабуть, не завадили сьогодні нам. Так, сьогодні так, але на той момент була проведена експертиза цінності, і частину документів було виділено до знищення. Але характерна ознака експертизи цінності 19 століття – це не знищення документів, а їх продаж з аукціону. Тому там є така таблиця, де написано, скільки документів було продано з аукціону, скільки там, ну, невелика кількість таки була знищена. Але потім, після цієї експертизи, архів почав планомірно приймати документи з усіх структур Чорноморського флоту, бойових частин, і він знов наповнився документами. На момент, скажімо так, його остаточного вивезення, 25-й рік, є лист комісара Саудського про те, що він відправив до Санкт-Петербурга 4 залізничних вагони з документами, а в 34-му році 11 вагонів. Тобто я нараховую 15 залізничних вагонів, які попрямували з Миколаєва до до Ленінграда. Але вивезення були ще й до цього. Зберігся лист начальника Миколаївського окружного архівного управління Катерини Йосипівни Осіпової, яка пише, що в 24-му році, там такий звіт невеликий, вона перелічує, які саме фонди були вивезені, і пише, що у примітці, що якимось дивним чином відбиралися ці документи. Можна гадати, так вона пише, що забиралося найцінніше. Як довго ви працювали над цією книжкою? І ви там, ну, в презентації, принаймні, я встиг трошки продивитись її, ви там дякуєте багатьом своїм колегам. Так. Цікаво було б, ну, в принципі, знаєте, наскільки була солідна допомога і як довго ви працювали. І ми можемо, до речі, показати, проілюструвати презентацію саму, яка відбулася 14-го числа, так, так, у Чорноморському національному університеті імені Петра Могили. А ви розповідайте, будь ласка, як довго працювали, хто допомагав? Якщо миколаївці пам'ятають, в 2013 році в музеї суднобудування і флоту ми зробили таку спільну виставку за участю Центрального державного архіву військово-морського флоту і державних архівів Одеської, Миколаївської і Херсонської областей. Вона була присвячена історії суднобудування.
І коли приїхала заступник директора цього архіву для презентації виставки Марина Маловинська, от якраз під час інтерв'ю журналістам. Тоді ще в назві було про Новоросію, тобто не лякала ця назва. Росіяни ніяк не погоджувалися на те, щоб це було чітко Україна. Так як це було новоросійське і безарабське генерал-губернаторство, то вирішили дійти компромісу і лишити цю назву. Тоді ще ця але назва вже не лякала, тоді, так? Але вже тоді у нас з нею виникла така дискусія з приводу того, що під час мого інтерв'ю я сказала, що ці документи, які вони привезли, належать цьому, раніше зберігалися в цьому архіві. То вона сказала, а про який архів ви говорите? Такого архіву не було. Тож, треба їй віддати належне, що вона, коли поїхала до Санкт-Петербурга, вона ще встигла переслати відомості про те, що вона дійсно віднайшла в своєму архіві документи про те, як вони приймали ці архівні документи, які прибули з Миколаєва. Але всі події, які відбулися в Україні, вони припинили наше спілкування, і я весь час думала про те, тому що в мене були особисті причини, коли я писала свою першу дисертацію з історії Миколаївського і Севастопольського військового губернаторства, я відчувала, що мені просто не вистачає. Це був такий джерельний голод, коли ти бачиш, що ці документи є, і причому це тільки не... але ти не маєш доступу до них. От, і це не лише в Миколаєві, це спостерігалось і в інших архівах. Наприклад, я працювала в Одесі, і мій перший день в Одеському архіві, я пам'ятаю, беру опис. Боже, які справи, це ж все, я напишу, так буде прекрасно, в мене робота така. Але коли я виписала, от, дійшла до кінця опису, я виписала номери справ, які мені були потрібні, то в кінці опису був листочок, де там десяток справ було, а всього іншого просто не було. Тобто архівні документи з українських архівів вилучалися не лише з Миколаєва, але цей архів Чорноморський, він мав стратегічне значення, тому що це флот, це історична спадщина флоту. І говорити про те, що чи є Україна морська держава, так, і розповідати її історію неможливо без цих документів. Тобто ми, звичайно, пишемо, ми збираємо все, що тільки можливо, аби ствердити історію своєї країни як морської держави, але ми відчуваємо, що нам просто не вистачає цих документів. І я намагалася хоча б якісь кроки вжити для того, щоб повернути якісь ці документи. І ця виставка, власне, яка була в 2013 році, вона була результатом цієї моєї роботи, але в результаті то було тільки 45 копій документів, які вдалося представити, і миколаївці їх бачили на виставці. От, тому це дуже така сумна історія, і я хотіла розповісти і довести те, що цей архів існував, і розповісти його історію, реконструювати склад фондів, які там були, тому що там було, ну, принаймні десь 200 архівних фондів. От, причому він зберігав документи не тільки з території України, тому що бази Чорноморського флоту були і в Грузії, да, і Румунія, і там, так, да, і Російська Федерація, то там були великий склад такий, міжнародне значення мали ці документи. От, найцінніші фонди головного командира Чорноморського флоту і портів Миколаївський, військовий порт, історію якого взагалі неможливо написати, тому що ми ще можемо, у нас є фонд такий, міжнародний торговий порт, але військовий порт – це просто загадка на сьогоднішній день. І ще довго, мабуть, буде загадка писати цю історію, доведеться нашим нащадкам, ймовірно. От, тому я намагалася туди і документи розмістити в цю книгу, які доводять права України на ці архівні фонди, і розповідають про те, що цей архів був примусово вилучений у України і перевезений в Ленінград.
тому що архівна Укрцентрархів, так тоді називалась, зараз називається Державна архівна служба. Треба сказати, що її керівники послідовно обстоювали права України на цей архів. В 1925 році приїхала така спеціальна комісія з Центрального архівного управління Російської Федерації, яка відвідала всі місця, всі міста, скажімо, де знаходилися військові архіви. Вони їх взяли на облік, і в тому числі і цей архів. Проблема полягала в тому, що вони розробили таку схему розподілення архівних фондів, але ця схема не мала ніякого юридичного значення і не було підстав. І керівник архівного управління Рубач, він почав здійснювати спротив вивезенню цих документів, і вийшло так, що Україна, коли підписала союзний договір і була прийнята Конституція СРСР, там, звичайно, не було мови про архіви. Там був перелік тих наркоматів, народних комісаріатів, да, які були загальносоюзними, але серед них ніякого архівного наркомату, звичайно, що не було. Але був наркомат військових і морських справ. І попри це все, починається створення Центрального архівного управління СРСР і, відповідно, запровадження такого поняття, як фонди загальносоюзного значення. Україна виступала за те, що для зберігання документів загальносоюзного значення, тобто загальносоюзних наркоматів, достатньо утворити Центральний державний архів, який буде в Москві і буде зберігати ці документи. Але а не Центральне архівне управління. Її підтримувала Білорусія і такі республіки, як, ну, Закавказька республіка називалася, але там були Грузія, Арменія, Вірменія і Азербайджан. І в цій боротьбі ми не змогли перемогти. Тут важливий момент. Важливий момент тут в тому, що коли було створено це архівне управління і запроваджено поняття фонди загальносоюзного значення, поняття єдиного державного архівного фонду СРСР, вийшло положення про це все, і вони отримали можливість будь-які фонди, які їм були потрібні, вони називали їх фондами загальносоюзного значення, і це були такі собі правні підстави для вилучення документів в союзних республіках і перевезення їх до центральних архівів Російської Федерації. Ви вже згадали про те, що був спротив з української сторони, хоча зовсім мало відомо нам про те, як керівники Української Радянської Соціалістичної Республіки могли якось протистояти зазіханням з боку центру, з боку Москви. Відомо, що хтось під час Голодомору застрелився, хтось якось інакше, багатьох так само репресували. А як взагалі, як можна було противитися таким рішенням щодо це архіву? Це були дуже багато листів, які вони писали, протести. І причому був, як це не дивно, був розроблений альтернативний проєкт уряду української СРР, да, і направлений цей був через представництво України в Москві. Цей проєкт був направлений уряду СРСР. От, і це не тільки Рубач. Рубач був єдиним, до речі, із тих, кого включили в комісію, яка розглядала проєкт положення про Центральне архівне управління. От, але потім він був звинувачений в троцькізмі, в усіх тих смертних гріхах. Йому вдалося врятуватися тільки через те, що справа, яку на нього було відкрито, цю справу вів його, випадково так сталося, його друг молодості. І він зробив все, аби його врятувати. А вже наступник Рубача, Семко Козачук, був розстріляний. От. Ну, це взагалі перша хвиля репресій, яка взагалі була в СРСР за сталінських часів, вона торкнулася саме архівістів, істориків-архівістів. Починається вона з 1929 року. Цей рік було 50-річчя Сталіна і проходив другий з'їзд архівних працівників Російської Федерації.
І в цей же рік в Академії наук було знайдено документи царської сім'ї. І Сталін сказав, що архівісти є крючкотвори, криси і так далі. І відразу справа Академії наук – це більше 100 докторів наук, академіків, які були... Більшість із них там була розстріляна, а частина опинилася в таборах. І потім ця хвиля репресій, вона з Москви йде по всіх союзних республіках. І перші, хто, власне, постраждали, були архівісти. Хоча, мені здається, в Миколаєві цього не розуміли, тому що, не дивлячись на те, що відбувалося в центрі, тут продовжували обстоювати права на цей архів, хотіли його там перемістити, писали безкінечні листи, включали в плани роботи архіву Миколаївського окружного архівного управління, потім Державний історичний архів ще не області, а міста Миколаєва, да, був. І люди були безстрашні. Якщо зважити на те, що одним із керівників окружного архівного управління був такий Степан Костін. І цей Степан Костін стає заступником голови Укрцентрархіву. А коли Семко Казачук, який був тоді головою, відбув у відпустку, то Костін намагався організувати, скажімо, абсолютно авантюрна кампанія, перевести цей архів в приміщення на Шевченка 64, де знаходилось Миколаївське архівне управління, власне, там знаходився архів сам, перевести, перемістити його туди. Він направив сюди свого колегу Грибіна, щоб той допомагав в організації цих робіт. У нас 3 хвилинки залишаються, давайте про найважливіше. От. І останнім, хто з миколаївців, хто намагався обстояти права на цей архів, був Семен Захарович Костін. Йому дали 5 років, але знайти його неможливо. От справа його про реабілітацію вже в 90-ті роки. Там написано, що не знайшли навіть його родичів. Він так щиро вірив в те, що товариш Сталін сказав вивчати історію заводів, фабрик, армії, флоту. І він йому написав листа, в газету «Правда» написав листа з таким питанням. Товариш Сталін, ви ж так сказали, а ви ж вивозите архів, як ми це будемо вивчати? Це як у Шварца, пам'ятаєте, дракон. Тато завжди казав, знищуй архіви. Дракон, вбити дракона у Шварца. Буквально у нас вже 1,5 хвилинки, мабуть, залишається. Я хотів поцікавитись, для вас особисто, це робота, ну, ви цим займалися, як дослідник чи як керівник архівної установи, в першу чергу? Знаєте, і як дослідник, і як керівник архівної установи, у нас є така, в планах нашої роботи, такий вид роботи, як виявлення архівної українки за кордоном. Тобто це частина виконання плану архіву і, безумовно, як дослідник. Який наклад і де можна буде побачити? Наклад невеликий. Ми видали 150 примірників. Але тепер є інтернет. Він може все. Тому книгу можна буде невдовзі прочитати в інтернеті. Ви плануєте її оцифрувати, так? Ну, верстку взяти і розмістити. Видали її видавництво «Іліон». Сьогодні вона вже розійшлася в Києві. Вона відправлена в Державну архівну службу. І всі центральні архіви, бібліотеки. Тобто у нас існує такий список розсилки в архівні галузі, відповідно до якого ми розповсюджуємо наклад. Півхвилинки, якщо хочете когось із колег відзначити, подякувати, я з ким працювали. Я хочу подякувати всім своїм колегам, директорам і працівникам центральних архівів, а також Одеського архіву, Херсонського архіву, які надали суттєву, і також і рецензентам, і це
які представляють академію, да, Академію наук України, от, тому що книга видана під егідою Інституту історії України, Академії наук України, і вони розглядали це питання в своїй вченій раді, от, і було прийнято рішення рекомендувати її до друку. От, тому я хочу подякувати всім, хто надав мені суттєву допомогу в підготовці цієї праці. А я дякую вам, бажаю нових відкриттів, нових робот цікавих. Дякую всім, хто був з нами, побачимось.